Добрый день, коллеги. Еще раз мы начинаем нашу пресс-конференцию. Пресс-конференция называется «Защитим кнопочку». Да. Как обеспечивается право на образование учеников-переселенцев с Востока в школах ИПТУ Харьковщины? И наши спикеры сегодня Юрий Чумак, заместитель главы Чугуевской правозащитной группы, Наталья Старматинская, эксперт Чугуевской правозащитной группы, и Владимир Игнатьев, заместитель департамента науки, заместитель директора департамента науки и образования Харьковской областной государственной администрации. Здравствуйте, пожалуйста, передаю вам слово. Расскажите подробнее о проекте. Я хочу представить вам, вашему вниманию, исследование, которое проводила в Харьковской области Чугуевская правозащитная группа. Это исследование было организовано общественной организации ЭРА, Европейская доследовательская ассоциация, при поддержке Международного фонда возрождения. Проводилось оно в четырех областях, скажем так, в двух областях Украины и на территориях, контролируемых правительством Донецкой и Луганской области, проводилось с каждой области соответствующая организация. Вот честь проводить это исследование в Харьковской области выпала именно наша организация, Чугуевская правозащитная группа, которая имеет статус горрайонной и, несмотря на название свое Чугуевское, имеет свои офисы в целом ряде городов и районов Харьковской области, в том числе, и, может, даже в первую очередь в тех районах, где достаточно большое количество переселенцев, самое большое количество переселенцев. Я предоставляю слово эксперту нашей организации Наталье Сарматинской, которая сделает презентацию проведенного исследования. Щодо самого дослідження, ми хотіли б зазначити спочатку, я вже зазначала, що ініціатором був Міжнародний фонд відродження, це проведено за його підтримки. Польові роботи здійснювали чотири регіональні громадські організації, серед яких громадська ініціатива Луганщини, Донецький прес-клуб, Кримська правозахисна ініціатива та Чугуївська правозахисна група. Метою цього проєкту було провести моніторинг забезпечення права на освіту пошкільного віку в чотирьох областях України. Завданням було визначити загальний стан забезпечення права на освіту пошкільного віку, з'ясувати умови навчання ВПО та проаналізувати дані на відповідність правам на освіту. Та головним завданням було виявити основні проблеми ВПО шкільного віку. Географія, вже зазначалось, це чотири області – Харківська, Луганська, Донецька, Дніпропетровська. У Харківській області це було чотири міста, як Харків, Чугуїв, Ізюм та Змій. Якісний етап полягав у тому, що було проведено дві фокус-групи дискусії на території міста Харкова серед батьків учнів ВПО та серед батьків учнів місцевих жителів, мешканців. Так, також було проведено глибинні інтерв'ю з вчителями та психологами. Це було три глибинних інтерв'ю, що були проведені у місті Чугуєві, два з вчителем та один з психологом. Кількісний етап – це було проведення анкетування серед батьків дітей-переселенців та батьків дітей місцевих жителів. Всього була вибірка 353 батьків ВПО та 1735 батьків місцевих жителів. Ти ж скажеш, що мається на увазі в Україні? Так, ну, на території чотирьох областей. Кабінет щодо кабінетного дослідження, саме статистика. За даними Агентства ООН, на серпень 2015 року в Україні нараховується 1 438 000 ВПО. Серед них 177 057 осіб – це діти шкільного віку до 18 років. На травень 2015 року до загальноосвітних навчальних закладів України було зараховано 60 023 учнів. В Харківській області ця сума складає 21 тисячу – це діти до 18 років, та 6 тисяч – це зарахованих до навчальних закладів Харківської області та міста Харкова. Щодо влаштування до школи та ПТУ та адаптації дітей ВПО, 75% батьків ВПО влаштували своїх дітей одразу після переїзду до нового населеного пункту. 20% через 1-2 місяці після переселення, оскільки багато було зазначено щодо того, що
вони вважали, що вони приїхали ненадовго та будуть переміщуватись надалі додому або до інших областей. Тому ця сума складає 20%. За визначенням визнання батьків та школярів ВПО, у новій школі їхніх дітей зустріли дружні, як вчителі, так і адміністрація школи, так і самі учні. Ніяких проблем не було у 94% опитуваних. Проте адаптація в новій школі, вона не пройшла добре для всіх. Так, наприклад, деякі діти, вони визначають, тобто батьки дітей, вони визначають те, що до дітей була певна дискримінація позитивна. Їх виділяли щодо того, що вони є ВПО. Також вчителі в деяких школах акцентували на це увагу, проте деякі не акцентували увагу на цій ситуації переселення. Щодо звернення до психологів, то багато батьків вони не довіряють до професіональним психологам та ігнорують проблеми своєї дитини та не надають їй тої допомоги, якої вона потребує щодо шкільного психолога. Не звертаються до шкільного психолога. Конфліктних ситуацій серед дітей, серед адміністрації, серед батьків у ВПО не виникало. Щодо реалізації права на освіту та якість освітніх послуг, у цілому батьки ВПО вони задоволені наданням освітніх послуг у новій школі, так це складає 92% опитуваних. Серед типових проблем невеликої групи учнів проблема із навчальною програмою більш складна та мовою виникає лише у 7-6% відповідно. Серед 87% проблем з навчанням взагалі немає. Щодо допомоги, хто допомагає саме цим дітям в подоланні цих проблем, це батьки, вчителі, класний керівник та нові друзі, знайомі. Адміністрація школи та шкільний психолог, вони займають найменшу позицію серед опитуваних. Батьки учнів ВПО вважають, що найбільше дітям не вистачає друзів та звичного оточення, але звертають увагу і на порушення прав на освіту, закріплених українським законодавством. Так як ви бачите, що 12% опитуваних зазначають, що немає комп'ютерного класу, 15% зазначають, що немає гуртків і факультативів, 16% що немає можливості займатися спортом. Щодо толерантності і допомоги, для переважної більшості опитаних, як ВПО, так і місцевих мешканців, толерантність – це розуміння, співчуття, довіра, терпімість. Щодо допомоги, то 44% опитуваних батьків місцевих жителів, вони зазначають, що вони матеріально допомагають ВПО, вони збирали гроші на підручники, на зошити, вони допомагали харчами, допомагали всім, чим вони могли, окрім морально психологічної допомоги. ВПО і місцеві мешканці скоріше погоджуються з тим, що українське суспільство є толерантним, проте найбільшу частку складають саме батьки місцеві жителі. Серед них 64% згодні з тим, що наше суспільство є толерантним. ВПО набагато менше, 43% лише. Щодо планів на майбутнє вимушених переселенців. 47% опитаних батьків планують повернутися додому, 31% не планують, а причина цього є те, що вони знайшли на цій території більше можливостей для своєї роботи і навчання своєї дитини. Вони мають добру роботу, зарплату, звикли вже до того населеного пункту, де вони зараз проживають. Щодо висновків нашого дослідження, хотілося б зазначити, що система шкільної та професійно-технічної освіти в досить короткий час забезпечила право на навчання тим учням, батьки яких звернулися до шкіл та ПТУ після переселення із зони конфлікту на Сході. Батьки ВПО, вони виявляють обізнаність у правах учнів, найважливішим з яких вважають право на безкоштовну освіту. Проте в той же момент зазначають, що це право порушується тим, що їм необхідно сплачувати майже за все у школі. Так це може бути ремонт, підручники, зошити та інше. На опитування щодо необхідності сплачувати, 50% опитаних батьків учнів-переселенців відповіли на те, що їх змушують оплачувати це.
Якість освітніх послуг, хоча й не знайшся більшістю батьків, як дуже висока, 62% запитаних, проте має і свої суттєві недоліки. Так дуже багато як місцевих жителів, так і ВПО зазначають те, що освіта на території Луганської та Донецької області була набагато вищою, ніж їм можуть надати у Харківській, Дніпропетровській, Київській областях. Це деякі так вважають. Деякі так вважають. Проблеми учнів ВПО та потенційні конфлікти з точки зору батьків. Найбільш актуальна проблема шкільного навчання для батьків – це матеріальні витрати. А на цьому підґрунті матеріального забезпечення навчального процесу стає можливим виникнення локальних конфліктів із батьками місцевих учнів. Для того, щоб дитина ВПО не відчувала себе іншою у шкільному середовищі, а батьки ВПО, вони більш матеріально підтримують свою дитину, вони не надають їй психологічно або певну моральну підтримку. Вони не адаптують дитину умовно середовище, де вона на даний момент знаходиться. Ігнорування психологічних проблем у подальшому може мати негативні наслідки як для адаптації дитини у шкільному колективі, так і на результатах її навчання. Серед батьків взагалі спостерігається низький рівень довіри до психологів, що значною мірою пояснюється низьким рівнем культури і нерозповсюдженістю практики звернення за психологічною допомогою. Виявлена нагальна потреба у спеціальних тренінгах та навчаннях шкільних психологів навичкам роботи з дітьми, які виїхали із зони конфлікту та бачили війну. У мене все. Дякую за увагу. Дякуємо. Резюмуючи сказане моєю колегою, хочу зазначити, що в принципі питання, які стосувалися дотримання прав дітей ВПО в Харківській області, вони на сьогоднішній день, я б не сказав, що стоять дуже гостро, але певні проблеми все ж таки існують. І можу зазначити, що за даними Державної служби статистики, на початку кризи в січні 2014 року на територіях Луганської та Донецької областей навчалося, у вас є ця інформація, 502 тисячі... учнів. На дані, які були в січні 2015 року, таких учнів вже було 216 тисяч. Тобто десь близько 300 тисяч або залишилися на територіях неконтрольованих урядом України, або переїхали. І є інформація Міністерства освіти і науки, на кінець минулого навчального року зареєстровано було в навчальних закладах, в загальноосвітніх навчальних закладах різних регіонів України 60 тисяч, понад 60 тисяч дітей в ВПО. Так от, серед цих 60 тисяч саме 11% припадало на Харківську область. Проводячи цей моніторинг, ми, по-перше, провели фокус-групу з батьками дітей ВПО. По-друге, ми провели фокус-групу з батьками дітей, які є харків'янами. Крім того, ми провели анкетування в 4 школах і 2 професійно-технічних закладах Харківської області. І от за підсумками цього фактично були отримані ті результати, які були наведені моєю колегою. На що б я звернув би найбільшу увагу серед того, що ми виявили в результаті цього дослідження? Перше, це недофінансування шкіл. І ця проблема є, і вона призводить до низки інших проблем, серед яких і погіршення, власне кажучи, надання освітніх послуг, якості надання освітніх послуг, і ті конфліктні ситуації, на які, на жаль, іноді, це не часто буває, але іноді на це вказували і ті батьки, які, скажімо так, заповнювали анкети, і ті, з якими доводилося спілкуватися під час фокус-груп. До речі, я забув ще сказати, що крім всього прочого, ще були проведені глибинні інтерв'ю з вчителями та психологами.
під час дослідження. Так от, вони говорили про те, що деінде від батьків ВПО вимагають гроші на там, фонд школи, фонд класу. Роблять це, звісно, як не самі вчителі, роблять це батьківські комітети, роблять це, скажімо, батьки дітей, які тут навчаються. В більшості випадків вони з розумінням ставляться до ВПО і до їх дітей, які приїхали, знають, що в них великі труднощі, в тому числі матеріальні, і в багатьох школах просто дітей ВПО взагалі не збирають ці кошти, але в деяких моментах це є, і воно викликає певні конфліктні ситуації, нерозуміння. В нас навіть от на базі там, Чугуйської провісної групи було звернення до нашої, там в одній зі шкіл батьківський комітет в одному з класів, в інших класах все нормально, а в одному з класів батьки сказали, чого це ми скидаємося своїми коштами в фонд класу, а батьки ВПО, дітей ВПО гроші не дають. І там була певна конфліктна ситуація, хоча жінка була в таких умовах, що не то, що кошти на фонд класу чи на фонд школи, в неї не вистачало коштів просто на те, щоб нагодувати власну дитину. А після нашого втручання там одразу ця конфліктна ситуація зійшла на нівець, тому що про це навіть виявилося, адміністрація школи не знала. Велика проблема те, про що говорила пані Наталя. Справа в тому, що ми спілкувалися з психологами, як правило, психологи навчені. Більш чи менш певні навчальні семінари, заняття щодо того, як спілкуватися з дітьми, які знаходяться в кризових ситуаціях, для них проводилися. Але перше, ці заняття не були, скажімо так, заточені, не були зафокусовані саме на допомогу дітям, які бачили війну. Тобто психологи мають, вміють спілкуватися з дітьми, які опинилися в кризових ситуаціях, в ситуаціях насильства, але от акцент на роботу з дітьми, які бачили війну, як правило, не робився, і іноді навіть психологи є розгубленими. Другий момент, про що, скажімо так, говорили нам, це те, що самі вчителі, як правило, правильно ставляться до цих дітей ВПО, і вони не відрізняють, ставляться до них однаково, щоб не було ніякої дискримінації. Коли Наталя говорила, що є випадки позитивної дискримінації до ВПО, то щоб ви, я розумію, що так всі знають, що це таке, але я мушу про всяк випадок пояснити, що позитивна дискримінація – це фактично пільгове, це ставлення навіть краще до цих дітей, ні, тому що вони опинилися в вразливих умовах. Наприклад, ми всі знаємо, що навіть в дитячих садках, там, де це не було предметом нашого дослідження, але при спілкуванні в тих самих фокус-групах батьки дітей, учнів ВПО, говорили про те, що їм вдавалося влаштувати своїх дітей до дитячих садків, навіть за умов, коли до дитячих садків цих не брали дітей місцевих жителів. Тобто навіть понад норму і не дібрали, тому що треба було вирішувати це питання дуже швидко. Так от, самих вчителів, вони все це роблять, як правило, по наїтію, тому що мають великий педагогічний стаж і вміють спілкуватися з дітьми. Але спеціальних програм, спеціальних навчань для психологічних навичок, для спілкування з дітьми ВПО, як правило, з вчителями не проводилося. Психологи певні знання мають, вони спілкуються, але вчителі, знову-таки наголошую, користуються вже досвідом, набутим раніше. І великий момент, про який треба сказати, це те, що, в принципі, проблеми, які виникають з фінансуванням шкіл, вони, на нашу думку, є системними через підхід, який, скажімо так, закладений бюджетом. Тому що діти, які прийшли до нових шкіл, вони збільшили кількість учнів цих шкіл, але аж ніяким чином це не відобразилося на фінансуванні цих шкіл. Тобто бюджети шкіл не збільшилися відповідним чином. Треба, щоб існувала система «гроші йдуть за дитиною», тоді в тих школах, де навантаження на вчителів, навантаження на їдальні, навантаження на матеріальний, там, скажімо, стан школи збільшилося, треба, щоб збільшилося відповідне фінансування. За підсумками цього дослідження були підготовлені рекомендації, які
передані, вже не нами, передані організацією ЕРА, передані до Міністерства освіти і науки, але з огляду на те, що ми тут всі мешкаємо в Харківській області і в нас багато дітей ВПО, я думаю, що буде цікаво вам ознайомитися з цими рекомендаціями. Я назову найголовніші з них, які є, на нашу думку, нагальними. Перше. Необхідно включити, активізувати складову психологічної допомоги у школі шляхом налагодження стосунків, проведення додаткових співбесід з психологами, з батьками. Дуже коротко, дуже. Пане Євгене, я ж ви мене, як кажуть, на зльоті збили. Я якраз закінчив. Перше, те, що я сказав, що треба продумати цю психологічну роботу. Ми рекомендуємо Міністерству освіти і науки залучати до цього активно донорські організації, відповідні громадські організації, які мають фаховий досвід психологічної роботи з постраждалими в зоні конфлікту. Крім того, велика проблема в цьому сенсі, про це Наталя вже говорила, саме через низьку культуру нашу в Україні щодо ставлення до психологів. В нас іноді батьки ставлять знак рівності між зверненням до психіатра та зверненням до психолога. І вважають, що якщо їх дитину поведуть до шкільного психолога, потім всі будуть вважати, що вона якась там психічно хвора чи неповна на розум. Хоча це здесь зовсім так, і треба проводити відповідну роботу правоосвітницьку серед батьків, серед всіх батьків, це не стосується не тільки батьків ВПО. Друге, проведення дослідження зафіксувало брак знання та інформації щодо прав дитини в школах, в загальноосвітніх закладах, і ми будемо рекомендувати Міністерству освіти і науки, звісно, Департаменту науки і освіти Харківської облдержадміністрації, щоб продумали і в школах, в ПТУ, в усіх навчальних закладах були встановлені певні стенди, тому що на першому місці, ми в цьому переконані, учні повинні знати не тільки про свої обов'язки в школі, вони повинні знати про свої права, і про це мають знати і батьки, щоб знали, до кого звертатися, в яких випадках і з якими проблемами. Третій момент – це те, що, на жаль, дуже часто освітні заклади залишаються дуже закритими, і є велика проблематичність, яка достучатися до них. Це дослідження проводилося на умовах відкритості, тобто ніде соціологи і фахівці правозахисних організацій не перехоплювали людей на вулицях, це було зроблено відкрито, відповідні листи пішли в усіх областях до департаментів відповідних і управлінь науки і освіти або освіти і науки, але в деяких областях мали проблеми зі спілкуванням з вчителями, з батьками наших фахівців. Хочу зазначити, що в Харківській області цих проблем, на щастя, не було, але самі вчителі скажімо так, в кулуарних розмовах говорили, що ще за минулого керівництва Департаменту науки і освіти в них структура була побудована як напіввійськова. В них дуже жорстко і доводилося їм, ну вони просто бояться будь-з ким спілкуватися, поки не спитають у свого директора, директор не спитає у начальника управління освіти, начальник управління освіти не спитає у директора Департаменту освіти, а то я не знаю, може у Папи Римського не спитає, чи в кого там, чи в генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй, може в президента, тобто структура була така. Зараз з цим стало легше, але хочу зазначити, що певні шори на вчителях ще залишилися. Я розумію це, коли йде мова про спілкування з дітьми, і коли деякі там організації там приходять, наприклад, намагаються проводити патріотичне виховання і декларують про те, що патріоти – це ті, хто вважає, що треба з України вигнати всіх неукраїнців, або, як буває, там проводять громадські організації навчання з протидії насильству в сім'ї, ті громадські організації, на яких до нас приходили купа скарг про те, що вони навіть били самі переселенців, там представники цих організацій. От, звісно, що коли пускають до дітей, треба проводити, скажімо так, досить такий жорсткий контроль щодо того, хто потрапляє до дітей віч-навіч. Коли вчителі самі спілкуються з представниками якихось організацій, вчителі мають
мають розуміти, що вони вільні люди в вільній країні і у вільний від своєї роботи час мають право спілкуватися з ким завгодно на будь-які теми. І четверте, це те, про що я вже сказав, фінансування. Це питання треба ставити і вирішувати на державному рівні. Знов-таки наголошую, ми про це говорили ще в рамках минулого дослідження, гасло, гроші повинні йти за дітьми, воно повинно стати не гаслом, а дієвим, практичним, скажімо так, дороговказом для системи освіти не тільки в Харківській області, але й в Україні. Дякую. Перепрошую за багато слів, я, пане Володимире. Шановна пані Юрію, пані Наталю, я від імені департаменту хочу виразити слова вдячності за ту велику роботу по дослідженню, яку ви провели. Вона дійсно важлива, вона, ця робота дасть можливість нам усунути ті недоліки, які виявили. От ми інформацію, яку получено по дослідженню, доведемо до керівників управлінь, місцевих управлінь освітою і, відповідно, зможемо оперативно відреагувати на усі поставлені питання. Хочу сказати дійсно, що у нас в Харківській області, пан Юрій сказав, що це близько 11%, на сьогоднішній день є тенденція до зменшення кількості школярів, які школярів тимчасово переміщених осіб, десь в середньому за останні щотижнево у нас ведеться моніторинг цього всього ситуації, і десь на 150-170 осіб щотижнево йде зменшення. Це стосується щодо школярів і дещо в меншій кількості щодо дітей, які відвідують дошкільні заклади. Так, на сьогоднішній день до загальноосвітніх навчальних закладів ходить 5153 учні, причому в області це 1909 учнів, в Харкові 3244 учні. А до дошкільних навчальних закладів 1789 всього, із них 562 дитини в Харківській області і 1227 в Харкові. Зменшується кількість дітей, які прийшли до профтех закладів, до вищих закладів, вищих навчальних закладів. Вони були переміщені в минулому році, деякі з них вже випустилися за рахунок того, що в цьому закінчився минулий навчальний рік, і вони отримали документи про освіту. Але все ж залишаються у колегіумах, в технікумах, коледжах 407 студентів, а в вузах 3-4 ступеня рівня акредитації 2494 студенти. На рівних правах могли поступати всі в нинішньому навчальному році, але тільки ті, які мали документ про освіту українського зразка. Це були, відповідно, вимоги, які ставились нормативними документами Міністерства освіти і науки. Але всі, хто хотів його отримати, могли його отримати в територіях, які підконтрольні Україні, відповідно, і всі це могли зробити. Зовнішнє незалежне оцінювання, яке давало можливість учням подальшого вступу до вищих навчальних закладів, могли проходити і на Дніпропетровщині, і у нас. У нас теж була досить значна кількість, близько 7 тисяч чоловік. Дякую, будь ласка, за питання. Тетяна Маратіна, скажіть, будь ласка, обращались ли к вам родители с этой проблемой, потому что их заставляют сдавать деньги, и вообще, что им делать в этой ситуации? Ні, таких звернень до департаменту не було. Ми завжди говоримо, що це питання можна завжди вирішити і на тому місцевому рівні, де це відбувається. Вони мають звернутися в першу чергу до адміністрації школи. От. Тому що це чисто місцеві питання. Якщо такі питання мають місце, хай звертаються в будь-яке
місцевий орган управління освітою, до департаменту освіти міста або до департаменту освіти обласної державної адміністрації, ми всьому цьому знайдемо швидко, як зробити лад, там навести лад в даному питанні. Да, є гаряча лінія постійно діюча 705-02-88. Вона діє, вона з того часу, як раніше діяла, вона продовжує діяти до сьогоднішнього дня. На неї можуть звернутися всі бажаючі. Це питання піднімалося, і в нас є комунальний заклад Харківська академія неперервної освіти, яка в тому числі і психологів планує і надалі підвищити їх рівень в зв'язку з тим, що появилась така проблема. Появилась проблема, вона появилась не сьогодні і не вчора, вона появилася ще в минулому році. І ми плануємо, що такі курси будуть проведені. Крім того, ми дуже тісно співпрацюємо з дитячим фондом ЮНІСЕФ. І одним із напрямків їхньої роботи подальшої, ось на найближчий час, буде проведення отаких тренінгів. Мої колеги не дадуть скривити душею. Ми щойно прийшли з засідання, де якраз ці питання піднімалися і ставилися плани найближчого часу провести такі тренінги. Я думаю, що в кінці грудня, на початку січня це все буде проведено. Скажіть, будь ласка, цифри, які ви назвали, я так укрупнено скажу, 5 тисяч і 1700, це школи, а це дитячі садки. Це діти на сьогоднішній день, а основна маса прибула минулого року чи цього року, це перше питання. Друге питання, в яких районах Харкова і Харківської області найбільше дітей? І наскільки учнів збільшилось у класах, ну, скажімо, яку там взяти район ближчий до Донбасу, Боровій, там, скажімо, в класі було 11 чоловік, а прийшло ще половину. Це погано чи гарно? Оскільки ми знаємо, що в сільській місцевості школи не дозавантажені. І ще одне питання. Тут було правильно сказано, що гроші мають йти за дітьми. Чи міністерство перекинуло гроші Харківщині на... Питання зрозуміло, пане Микола. Відповідаю про те, що оця кількість, це не ось вони зразу прийшли, так? Це із того, з початку періоду переселення до сьогоднішнього дня, отака кількість дітей зараз навчається в загальноосвітніх школах і виховується в дошкільних навчальних закладах. Далі. Щодо того, які райони і які міста, да? Найбільша їх кількість, ну, відносно більша, в Балаклійському районі таких в школах 166, в дошкільних закладах 43, в Борівському районі 111 в школах, 22 в дошкільних закладах, в Дергачівському 121 в школах, 39 в дошкільних навчальних закладах. В Харківському районі 226, 70 в дошкільних закладах. В місті Ізюм 117, 53 в дошкільних закладах. В Куп'янську 131, 51 в дошкільних закладах. В Лозовій 103 в школах, 43 в закладах. Хочу сказати, що вони в зв'язку з тим, що заклади, особливо сільської місцевості, дуже недозавантажені. Так, до проєктної потужності їм дуже велика кількість дітей потрібна. Тому в класах вони не відіграли такої великої, ну, по наповнюваністю класів. Тому там щодо того, що їх десь посадити ніде, такого питання немає. Друге питання про те, що дитячі садочки. В дитячих садочках дійсно
і у місті Харкові, у містах, в тому числі в Лозовій, в Куп'янську. Там є потреба в відкритті нових груп дитячих дошкільних закладів, тому що це ті місця, їх обов'язково взяли. Дослідження вам говорило про те, що не було ніяких проблем в тому, щоб цих дітей взяли в школи, в садочки. Брали, так, але в першочерговому плані брали тимчасово переміщених осіб, а є вже свої, в яких і черга зберігається. Тому, відповідно, робили і робимо все для того, щоб відкрити дошкільні навчальні заклади знову. Хочу сказати, що протягом цього календарного року близько 17 нових навчальних закладів, дошкільних навчальних закладів відкрито, і відповідно в них близько тисячі дошкільнят стали на навчання. Крім того, хочу сказати, що той же дитячий фонд ЮНІСЕФ, з яким ми співпрацюємо, уже з літа ми співпрацюємо в декількох напрямках. Один із них – це надання і відкриття нових дошкільних закладів. Так, в тих районах, які найбільш цього потребують, Харківський район, в Пісочині, вони надають допомогу в відкритті дитячого садочка. В Балаклеї, в переобладнанню НВК номер 5 і відкриттю відповідних нових груп. В Лозовій дитячий садочок номер 14 і НВК номер 8, де, відповідно, за їхньої допомоги. Це і ремонтні роботи, це ігрові майданчики, це меблі, це обладнання, це іграшки. Тендери закінчилися, і до нового року вони обіцяють це все установити. Що стосовно планів, то дитячий фонд ЮНІСЕФ планує в наступному календарному і фінансовому році на теренах Луганської, Запорізької, Дніпропетровської, Харківської областей відкрити 10 тисяч додаткових дитячих місць. В тому числі планується 2 тисячі таких додаткових місць відкрити на Харківщині. Це 80 груп додаткових, в яких планується це все зробити. Щодо фінансування. Щодо фінансування. Дійсно, фінансування здійснюється за рахунок освітньої субвенції. Освітня субвенція розраховується на одну дитину. От. І коли формувався бюджет на 2015 рік, а почав він формуватися по тим даним, які були на початок 2014 року. На початок 2014 року ще цих тимчасово переміщених осіб і дітей теж не було. Тому, відповідно, і освітньої субвенції на цих дітей переміщених не було. Ми неодноразово до міністерства зверталися до Кабінету міністрів, і в кінці кінців вони нас почули. Поки починали ми співпрацю і дослідження, яке проводили наші колеги, цього іще не було. А уже на кінець жовтня, в листопаді кошти, які повинні були йти на окуповані ці території, вони були перерозподілені відповідно до тих кількості дітей, які перебувають на цій території. Такі кошти були надані і Харківській області, і в ті райони, де найбільша кількість переселенців, вони теж надійшли, і незабезпеченість, часткова незабезпеченість по заробітній платі, по потребам, вона була теж врахована. Я хочу додати, якщо можна. Значить, одна з порад, одна з рекомендацій, які на МОН пішли, стосувалася того, що рекомендували департаментам освіти вести відповідний облік дітей ВПО, тому що в деяких областях на запити громадських організацій департаменти і управління освіти відповідали, що в них не передбачено статистикою ведення такого обліку, і тому вони надати таку інформацію не можуть. На щастя, в Харківській області таких проблем не було. Ви бачили, що зараз вам докладно
надали статистику по кожному дитячому закладу. Тому, в принципі, в цьому сенсі в Харківській області ведеться належна робота, і в нас, як у дослідників, претензій не було. Володимир Васильович, хотів уточнити щодо грошей. Хоча це говориться у звіті, який говорив Юрій Чумак, але недофінансування, тут написано, що було виявлено, мабуть, батьки скаржилися, що брак гроші на обладнання, підручники, неналежне харчування. Так виникає питання, це переселенці порівнювали своїм життям своїх шкіл на Донбасі, що на одну дитину більше грошей виділяється, ніж на Харківщині, чи порівню? Ні, пане Микола, діло в тому, що на кожну дитину в Україні виділяється одна і та ж сума. Друге діло, що в місцях компактного проживання, ну, там, де більша кількість цих дітей, то фінансування тих закладів краще, розумієте, да? Просто із розрахунку не однієї дитини, тому що потреби закладу в кожному регіоні, вони, чим більший заклад, тим у нього можливостей фінансування більше. Загальна сума коштів від цих дітей більша, розумієте? Якщо в закладі 20, 30, 40, так звані малокомплектні заклади, малокомплектні школи, у них для того, щоб забезпечити їхні потреби в енергоресурсах, в заробітній платі вчителів, вони значно скудніші, тому приходиться використовувати місцеві бюджети для того, щоб перекрити оці потреби. А взагалі це абсолютно одинаково, близько 9 тисяч гривень на кожного учня. Я додам, якщо можна, бо питання було задано про те, які результати були в результаті дослідження, а відповідав представник департаменту, який це дослідження не проводив, знає ситуацію в цілому по фінансуванню шкіл в Україні. Я зазначу, що інформація була отримана внаслідок спілкування з батьками переселенців в ході фокус-груп. І ця інформація є певним чином суб'єктивною. Чому? Тому що люди, деякі говорили, що в тих школах, де вони їх діти навчаються, дуже гарне навчання і гарне оздоблення, і матеріально-технічна база. Деякі зазначали, що вона гірша. Але питання, яке ми піднімаємо, стоїть в тому, що в цілому фінансування по Україні бюджетне, є недостатнім. Тому школи і інші навчальні заклади викручуються за рахунок позабюджетних коштів, тих самих фондів батьківських, шкільних і класних. І якщо деякі зазначали, що ми приїхали з Донецької області, з міст, де працювали на той час ще шахти, і заробітна платня у шахтарів була по 10, по 12 тисяч, і вони там сплачували відповідні взнески в фонд школи, і в них там ледь не в кожному класі висіла плазма, і були комп'ютери новітні, то це було зроблено не за рахунок державного фінансування, яке, як правильно зазначив пан Володимир, скрізь є приблизно однаково низьким. А це було зроблено саме за рахунок оцих ось додаткових коштів, які поступали від батьків. Звісно, в Харківській області далеко не всі батьки мають, ну, так само, як і в тій же ж Донецькій, Луганській, не всі мали, це знов таки наголошу, в деяких містах таке було. І тому в деяких школах, в деяких класах матеріально-технічна база є гіршою, ніж в деяких школах, в деяких класах Луганської, Донецької області. Це те, що пан Юрій говорить, що він міг навчатися в первокласній школі десь в місті Донецьку, а потім переїхав в сільську школу того ж самого Борівського району. Можливості однієї і другої абсолютно різні, і відповідно і в плані фінансування того, що я вам говорив, в тому числі, і можливості батьківської громади в тому числі. Коротко, да. Ще раз про гроші. Якщо взяти кількість дітей, робітники, вони ж про гроші. Які приїхали з Донбасу до Харкова 3 тисячі, по 30 чоловік – це 100 нових класів. Так їх розсували, вибачте, вже в діючі класи. Да, конечно. Враження на
вчителя там збільшило, чи є їм доплата, чи створювали нові класи? Нових класів жодного не створювали, ніяких інших доплат не платилося, все було за рахунок місцевих бюджетів і тих коштів, які виділялися в цілому, на загал наших дітей. А у Харкові за цього переповнені класи утворилися чи ні? Ну, вони збільшилися дещо, але сказати про те, що вони були там понад норму, ні. Ми проводили минуле дослідження, не в рамках цього дослідження, а минуле дослідження, яке було... І вам цікаво чи ні, бо ви питання задавали, а відповідь не слухаєте. Ми проводили минуле дослідження, яке, скажімо так, виявило деякі класи в Харкові і в інших містах, де є понаднормована кількість учнів, де є понад 30 учнів. Але не було, скажімо, там кількості учнів, яка зашкалювала, де б діти сиділи не за партами, а десь там в куточку чи на підлозі. А, звісно, це знов таки про те, що ми говорили, що якщо навантаження на вчителя збільшилося, то заробітна платня його ж ніяким чином не збільшилося. Тому що кількість класів, в яких він проводить уроки, через це не збільшилося. Можливо, є сенс дійсно продумати так. Ну, ви ж розумієте, що переселенці, вони не приходять в якусь одну школу і через це там виводяться нові класи. Вони розпорошені по всіх містах, де вони живуть, і навантаження збільшується більш-менш нерівномірно. Тому я не знаю, чи є можливість в кожній школі, де збільшилась кількість дітей, збільшувати кількість класів, тому що там немає нових кабінетів не створили, нових приміщень не збудували. Тому ця проблема певним чином залишається, я думаю, буде залишатися. Про те, що зазначив пан Володимир, що зменшується кількість дітей, вона зменшується, правозахисники відмічають цю тенденцію, через те, що, слава Богу, зараз більш-менш мирна ситуація на території неконтрольованої України. Більш-менш, скажімо, в місцях зіткнення вона не є спокійною, а на території неконтрольованої України більш-менш нормальна. І ті діти, які з батьками повертаються, вони повертаються не через якісь політичні вподобання, вони повертаються просто додому, тому що там є де жити. От, дякую.